Хочу вас запитати, пане Кирило, з приводу нашого експорту, тому що всі ми бачимо, що після повномасштабного вторгнення Російської Федерації експорт наш різко впав, відповідно, скоротилися і надходження до державного бюджету України, і українські експортери, на жаль, поки що не можуть вивезти свої товари, зерно, метал, олію. Знаємо, скільки всього заблоковано в українських портах, і зараз держава налагоджує альтернативні шляхи вивезення нашої продукції до країн Євросоюзу, то от що можна зараз уряду зробити для того, щоб вирішити ці логістичні проблеми, для того, щоб наблизити обсяг експорту, ну, не хоча б на довоєнний рівень, а хоча б трохи наблизити до цього його? Ну, не тільки вирішення проблеми портів вимагає час. Ми кажемо про повноцінне членство в Європейському Союзі, ми кажемо про повноцінне логістичне членство в Європейському Союзі. Ми кажемо про те, що умовні польські автобани, вони мають входити в Україну, доходити до Києва. Їх вузькоколійні колії мають заходити в наші логістичні хаби. І наші колії мають бути поєднані з їх автомобільним хабом. Ми кажемо про мобільні перевалочні пункти, ми кажемо про розвиток логістичних якихось терміналів на Молдавію, на Словаччину, на Угорщину, на Польщу. І уряд фактично він має реалізувати дуже комплексну програму якраз розширення цих шляхів на захід. Також є певні фінансові інструменти, які можна використати, наприклад, страхування вантажів для тих європейських перевізників, які хочуть або але чомусь бояться працювати з Україною. Тому поєднання якраз інвестицій в фізичну інфраструктуру з фінансовими механізмами дозволить нам компенсувати приблизно під 80% того, що ми мали через порти в перспективі. І ми також вирішуємо проблему інвестицій, бо якщо побачите, залежність, є велика залежність між інвестиціями та логістикою. Інвестиції дуже чутливі до логістики. І та амбіція, яку Міністерство економіки об'явило, що ми хочемо, щоб товари, які вироблені в Україні, максимум за 72 години долітали до Португалії, до найвіддаленіших точок Європи. Це абсолютно реалістично. А більшість товарів, які вироблені в Україні, вони мають і можуть досягати будь-якої точки в Європі десь за добу.